Вітаю вас, шановні телеглядачі. Складно вивчати англійську мову? Що ж, програма Express English допоможе вам набути елементарні комунікативні навички. Ви дізнаєтеся, як вітатися в різних ситуаціях, як підтримати розмову про буденні справи, розповісти про ваш рід занять тощо. Тож сьогодні ми дізнаємося, як англійці вітаються у різних ситуаціях. Наступна фраза – це сталий вираз, який доречний лише при першому знайомстві. І звучить вона так. How do you do? How do you do? Добрий день. У відповідь ви запитуєте так само. How do you do? На перший погляд це запитання, але воно давно втратило своє пряме значення. І тепер доречне лише при першому знайомстві. Зазначимо, що англійський етикет дозволяє нам зрозуміти формальні, неформальні та напівформальні ситуації. Good morning. Доброго ранку. Good morning. Доброго ранку. Це офіційне привітання, але пам'ятайте, ви можете привітатися good morning лише до 12-ї години дня. А потім ви запитаєте good afternoon. Good afternoon. Добрий день. Good afternoon. Це офіційне привітання і доречне у ситуаціях, скажімо, ви збираєтеся виголосити промову і звертаєтеся до своїх слухачів. Good afternoon. Добрий день. Але ж знову пам'ятайте, що ви так можете вітатися лише з 12-ї години дня до 18-ї години вечора. А що ж далі? Good afternoon. Далі, о 18-й годині, ви можете сказати good evening. Добрий вечір. Good evening. Добрий вечір. Якщо ви добре знайомі, привітайтеся один до одного і скажіть hello. How are you? Привіт. Як справи? Hello. How are you? Привіт. Як справи? На це зазвичай досить загально вживане привітання англійці відповідають чемно і стримано і загальними фразами very well, thanks, добре, дякую, I'm fine, thanks, у мене все добре, дякую. Інше наступне неформальне привітання досить популярне і звучить воно так, hi, привіт. Але коли ви вітаєтеся, додайте ім'я і надайте цьому привітанню дружнє неформальний відтінок. Hi, Karsten. Hi, Sabina. Інше привітання надзвичайно популярне серед тінейджерів і молоді. І звучить воно «Hey». Якщо ви скажете «Hey», ви привітаєтесь до своїх друзів, до добрих знайомих, і раптом ви привітались до незнайомої людини «Hey». Але це не означає, що воно прозвучало образливо, грубо. Лише пам'ятайте, що ви примусили незнайомця замислитися і запитати себе невже ми знайомі?» Отже, сьогодні ми з вами дізналися, як вітаються англійці у різних ситуаціях. Ви запам'ятали, що слово «how do you do» означає «добрий день», «hello» – «привіт», «good morning» – «добрий ранок». Вітаємося англійською. До побачення. Партнер рубрики – Науково-методичний центр англійської мови та зарубіжної літератури Полтавського національного педагогічного університету імені Володимира Короленка.